У ніч на 7 листопада ворог атакував Одесу безпілотниками. Унаслідок падіння уламків пошкоджено 3 житлових будинки, 14 автомобілів та газопровід. Одна людина отримала поранення. Також знову зазнав атаки дронами Київ. Падіння уламків зафіксували у Печерському, Голосіївському, Солом'янському, Оболонському, Дарницькому та Подільському районах. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.